Слава Ісусу Христу, дорогі франківчани, дорогі наші підписники. Ми, брати, семінаристи Ізі, закликаємо вас до підтримки, до такого великого діла милосердя, благодійності, проголосувати за проект номер 145 і номер 15. Номер 145 – це великий проект у бюджеті участі про інклюзивну пекарню «Радість без меж» для людей з інвалідністю. І номер 15 – це буде кімната для реабілітації. Важливість цих проєктів є в тому, що він стосується тих людей, про яких ми часто забуваємо, яких ми не звертаємо уваги. Тому ваша підтримка, ваше голосування буде, перше, великим проявом любові до таких людей, і друге, великим бажанням допомогти їм реалізувати себе в цьому житті. Тому дякуємо за те, що ви вже проголосували. Якщо ні, то голосуйте. І всім па-па!